За допомогою LiaScript ми спробували реалізувати розширений формат Markdown, який дозволить кожному створювати, ділитися, адаптувати, перекладати або виправляти онлайн-курси без необхідності бути веб-розробником. Ми віримо, що підхід, заснований на мові, замість інструментального, забезпечує більшу гнучкість, свободу творчості та стійкість. Тому ми спробували розробити спрощений синтаксис, який розширює статичний Markdown за допомогою тестів, анімації усного тексту, автоматичної візуалізації ASCII арту та багато іншого. Все було сплетено навколо Markdown, так що вміст все ще можна читати та інтерпретувати за допомогою будь-якого редактора чи Markdown-інтерпретатора. Існує кілька проблем, які ми зараз бачимо у створенні відкритих освітніх ресурсів. OER. Крапка. Однією з них є ізоляція. Тобто люди, які хочуть створювати контент, рідко зв'язуються за допомогою прикладних технологій. Натомість їх розділяють платформи, авторські інструменти та використовувані основні технології. Мови програмування. Крапка. Крім того, неможливо просто захопити освітній вебсайт-проект і адаптувати його вміст для іншої аудиторії. Крім того, здається, що людям без технічної освіти майже неможливо просто створити невеликий курс. Таким чином, вони залишилися з Word, PowerPoint і PDF, оскільки вони забезпечують просте продовження статичних форматів, які люди використовували до комп'ютерної ери. Якщо я хочу публікувати контент для комп'ютера, я хочу, щоб моя аудиторія занурювалася, експериментувала, моделювала, гралася з вмістом. Але не тільки читала. Уявіть собі світ, де всі будуть мати однаковий доступ до високоякісного освітнього контенту безкоштовно. Уявіть собі, що всі види шкільних підручників, технічної чи наукової літератури можуть стати проектами відкритого курсу та більш інтерактивними за участю викладачів та студентів, які співпрацюють. Все, що потрібно, це простий текстовий редактор і веб-браузер. Як уже згадувалося, все, що вам потрібно для роботи з LiaScript, це текстовий редактор, але може бути корисно застосувати один із наступних інструментів. Принаймні, ми застосовуємо їх, щоб негайно побачити результат змін у документі курсу. Ви побачите, що розробка онлайн-курсів прискориться, особливо якщо не потрібно запам'ятовувати складні послідовності точок і клацань. Наразі доступні два плагіни для Atom Editor і Visual Studio Code, які призначені для полегшення та спрощення розробки онлайн-курсів за допомогою LiaScript. Якщо ви звикли до іншого редактора, ви також можете запустити сервер розробки LiaScript локально. Він працює як плагін для Atom і оновлює ваш курс у вашому браузері під час кожного збереження. Але його також можна використовувати для моніторингу кількох проєктів. І ви також можете використовувати його для цілей тестування, як якщо б ви розгортали свої проекти. Якщо ви віддаєте перевагу працювати з кількома авторами одночасно, то вам варто спробувати Codilia. Це форк спільного редактора Codit Hedgehog. Але замість попереднього перегляду Markdown у вас буде попередній перегляд LiaScript. І ви зможете негайно публікувати свої курси. Найпростіший спосіб імпортувати LiaScript на інший вебсайт або систему керування навчанням. LMS. Кома. Наприклад, Moodle. LIAS або OPAL – це імпортувати зовнішній вебсайт або, якщо можливо, через IRAM. Однак можуть бути випадки, коли ви хочете зберегти прогрес у LMS. Для цього ми розробили експериментальний експортер,
який дозволяє об'єднати весь ваш проект у формат zip-файлу, сумісного з SCORM, який можна імпортувати в більшість поширених LMS. Також можна додати інші формати. Крім SCORM, просто напишіть нам листа або створіть проблему, якщо вам потрібна інша. Якщо ви хочете посилатися на власні курси або на іноземні курси на своєму особистому вебсайті чи блозі, ви можете скористатися нашим веб-компонентом попереднього перегляду. Крапка. Це створює картки попереднього перегляду, які оновлюються на стороні клієнта. Тому не потрібно вручну оновлювати всю інформацію, коли відбувається зміна курсу. Просто додайте скрипти, як показано у фрагменті коду, і посилайтеся на свої курси за допомогою того прев'ю Лія. Спочатку LiaScript був розроблений для підтримки курсів програмування для вбудованих систем. Ви можете побачити приклад попередньої установки віддаленої лабораторії ELEB. Зараз все навпаки. Наша основна увага приділяється розвитку мови розмітки. Але частини старих систем все ще можна використовувати. Особливо, якщо ви хочете викладати програмування на Java, C, C++, C#, Mono, Go і Python. Крапка. CodeRunner. Це проект з відкритим вихідним кодом, який дозволяє віддалено компілювати та виконувати код. Ми застосовуємо його для навчання процедурного та об'єктно-орієнтованого програмування. Ви можете розмістити свій власний сервер або скористатися нашим безкоштовним додатком Heroku App. На даний момент ви повинні мати основне уявлення про те, що ви можете робити за допомогою LiaScript. Але, ймовірно, не маєте того, як ви можете публікувати свої курси. Найкращий спосіб насправді – використовувати GitHub. Таким чином попередні версії вашого курсу не будуть втрачені і ви надаєте іншим. Ви навіть можете запросити їх можливість зробити внесок у ваш проект. Ніякого додаткового хостингу не потрібно. Жодного подальшого кроку компіляції. Інтерпретатор JavaScript LiaScript робить усе інше безпосередньо в браузері на стороні клієнта. Як видно з прикладу, також можна посилатися на певний слайд. Вам потрібно лише додати а-решітка з номером слайда, або ви також можете додати назву конкретного слайда. Ви також можете додати додаткові теги до свого проекту, щоб зробити його видимим. Наразі ми використовуємо три роздільні категорії. LiaScript, щоб позначити його як зв'язок із проектами. А інші LiaScript курси і LiaScript темпли використовуються для розрізнення проектів на курси чи розширення, які можна додати до курсів. Таким же чином ви також можете звертатися до курсів, які ви помістили у свій Dropbox, OnCloud, NextCloud, або якщо у вас є доступ до якогось старомодного веб-простору. Ви також можете зберігати всі свої файли там. Вам потрібно лише зробити їх загальнодоступними та посилатися на необроблений або іншими словами. Текстовий документ. Усі інші джерела завантажуються відносно цієї URL-адреси. Однак ми не знаємо, хто використовує LiaScript в інших місцях, тому може бути важко знайти деякі ресурси в інтернеті. Час від часу ми перекладаємо відкриті книги на LiaScript і робимо їх більш інтерактивними. Ви можете переглянути деякі з наших експериментів за наступною URL-адресою та використати їх як джерело натхнення. Якщо ви спробували CodeRunner, ви, напевно, помітили, що ви можете повторно використовувати функції з різних курсів, просто використовуючи ключове слово «імпорт» в основному визначенні вашого документа LiaScript. Така функціональність визначається за допомогою макросів. Ми глибше зануримося в цю функцію в кінці цього документа. Але якщо вас зацікавить, ви можете переглянути деякі з наших шаблонів, які містять зрозумілі курси щодо того, як вставляти та використовувати реалізовані макроси.